Міський голова Дніпра підписав меморандум про співробітництво із Донбаською паливно-енергетичною компанією. У тексті документу викладені обов'язки компанії щодо надійного електро- і теплозабезпечення, провадження соціальних та інфраструктурних програм. А головне питання стосується реалізації природоохоронних заходів на Придніпровській електростанції. Меморандум фіксує домовленості, що їх сформулювали раніше на громадських слуханнях за участі представників ініціативної групи «Сейв Дніпро». Активісти зазначають, не всі актуальні екологічні проблеми Придніпровської ТЕС зазначені у меморандумі. В нас є питання щодо сіркоазотоочистки, яка була озвучена. Це питання не вирішено досі компанією. В 60 тисячах тонн викидів Придніпровської ТЕС 45 – це саме сірка, оксиди сірки. І, безумовно, нам, аби дихати більш якимось безпечним повітрям, нам потрібна ця сірко- та азотоочистка. Можливо, нам доведеться цей процес виносити на більш високий рівень, бо на сьогодні держава не має такого механізму, який би допомагав громадам більш продуктивно вимагати це у забрудників.